подумати, що колись в гіпермаркеті... 1 вересня вже на носі. Це означає, що часу, аби оновити шкільний гардероб для своєї малечі, не так багато. Допомогти учням виглядати сучасно і стильно, а батькам бути спокійними, вирішили у гіпермаркеті там-там сімейні традиції. Організували показ мод на центральній алеї гіпермаркету. Даний захід ми проводимо вже вдруге, тому це стало нашою традицією – допомагати діткам та їхнім батькам підбирати стильні та сучасні образи для школи. Сподіваємося, що ці образи сподобаються як діткам, так і батькам, тому запрошуємо вас у гіпермаркет «Там-там сімейні традиції». Батькам учасників дійства та відвідувачам гіпермаркету і шоу, і пропозиція «Там-таму» сподобались, бо ж знайти якісний, бюджетний і симпатичний варіант зараз нелегко. Щоб було гарно, щоб пасувало, щоб якість гарна була, щоб дитині зручно було. Хочеться, щоб все-таки була форма. Для мене це дуже важливо, щоб всі діти ходили в формі і всі були на рівні. Оцінили форму і ті, хто її презентував, а це учасники співаночка шоу. Кажуть, для школи саме те. Вона дуже класна, її всім сподобалося. Ну і думаю, що вони теж будуть в такій формі ходити в школу. Ну, мені подобається плаття, подобається сарафани, штани з рубашкою. До слова, все це тут можна приміряти і обрати те, що сподобалось найбільше. Форма, яку ми сьогодні рекламували, то для мене вона здалася на думці, що вона якраз для школи, що вона підходить учням. Крім показу шкільної форми від гіпермаркету «Там-там сімейні традиції», діти створили гарний настрій відвідувачам своїми яскравими виступами.